людину. Кадемен нещодавно відновився від травми, вийшов у стартовому складі, чекав на вистрі атаки, завтра розпочав, але за кількома позиціями в центрі поля знищувався. Вони не вищі, але на чистих м'ячах. Шановні глядачі, у порушенні складі команди «Антонівка» замість генерала Кожем'яна, який грав під номером 77, на поле вийшов Олександр Сицін, молодий. Замість того, нового, який грав під номером 3, на поле вийшов Віталій Рушкотеля, номер 99. Генеральний спонсор футбольного клубу «Олімпік» – фінансова промислова група «Альпком». Спонсори клубу «Агроопчон Груп» та «Укрмет». Шериф на вистрілі 9-го тема сильний. Роман Синджар, головний тренер команди. Почали розминатися. Одразу і спочатку другого тайму. Дніпро у синьому грає. Ворота 16-й Ярмола Штука. Ліво направо в обороні друга Олександр Влад. Номер 30-й Павло Дує. 39-й Олександр Сваток. І 3-й Павло Ксенець. Два опорники і захисники. 25-й Валерій Федорчук. 28-й Гоншаков. Ліворуч у середній лінії 20-й Брунідава, праворуч 97-й Олександр Зніченко, під нападником 19-й Роман Безус, і на вістрі 11-й Іван Селезнов, капітанський Олег Сковін, Іван Маркевич, головний тренер команди. Поки прискорюється, і праворуч, там дійсно зробив, дає сильну руку, який відбігав. Але пробуту марокканець не зміг. Команда іспанського марокканця. Високий зростом Віталій Гошкодиря, аби виглядав як пол крайнього зачисника. Стандарт для господарів поля. Зонбезу златанці порушу правили. Ваша! Ваша! Гиря, на парковке.
знаю, що вона залишиться в атаці. Знаєте, розігрувати близнічем. Слабкі, але вашим там вирішили стало маємо духу. Тільки убери! Зробив пенальті для Селезнього, старшого покупчого. З рухами. Давай! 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 Давай, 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 давай
Блять, ну! На третьому, Моха на ударній позиції не побіє, але таке звістка. Сайді фіксував лайнс. Дивитися. Thank you.
ззаду стріляє. Саня, вийди! Саня, не бать! Тиса! Отбула! Влада, Проводжу виношення. Вічолець заміна у складі команди Дніпровки. Замість Романа Безуса, який грав під номером 15, на поле вийшов Євген Коноплянка, Роман Безус. Хорошо.
Порошенка. Шановні глядачі, генеральний спонсор футбольного клубу «Олімпік» – фінансово-промислова група «Айкон». Спонсор клубу – «Агроекспортгруп» та «Укрбет». Хороший розіграш. Класно, всі підстави до цього.
Дуже хотілося, просто команда змогла, але не фіналу. Бажати, в тому числі, нагоди у команді Маркевича. Ваше неправо. Фол проти Гришка Громадами. Супер, рукою скупив. Їдьте! Їдьте! Дорошенко. Бачите, що чітко в лінію вишукається захист. Петровська команда Душ. В цьому є робота. Сидній Котра опиняється в положенні та загрози. Thank you.
Шахова. Замість Євгена Шахова, гравки номером 28, на поле вийшов Руслан Ротань, номер 29. Другу гаму я залишаю майже поле. Зараз Дмитра, жодного Євгена вже нема, ані. Поле залишив, чи бурячко. Грає. Повернувся вишиш на землі. Прямо. Thank you.
Вперед!
боку сьогодні Олександру Ситнику. До речі, чи то у мене Омана зону, чи... Я звертаю увагу на позицію Сватка. Ділянка Сьогодні буде так. Помер закрити.